OMTV.UA про головне. Французькі експерти розповіли, з якою метою Збройні сили України б'ють по Криму. Ми чекаємо удар на другому направлінні. Вважається, що однією з цілей є змушувати Чорноморський флот Рефії триматись подалі від заходу Чорного моря і не загрожувати судноплавству в Одесі. Також метою є порушення постачання російських окупантів на материковій частині України. Але головне – це створити безпечні умови для прибуття в Україну сучасних винищувачів F-16. Росіяни використовують свої можливості спостереження в Криму, щоб дізнаватися, що відбувається в Західній Україні. Виключно важливо зламати ці інструменти, щоб росіяни не побачили прибуття F-16 у реальному часі. Зараз удари по Криму стали майже щоденними з початку весни. Майже щоночі українські ракети та безпілотники нищать військову техніку та обладнання на окупованому півострові. Зокрема, аеродром Бельбек піддавався бомбардуванням дві ночі поспіль. Крім того, там було знищено кілька бойових літаків та зенітних систем. А 12 травня було вражено радіолокаційну станцію дальньої дії на горі Айпетрі. Крім того, 19 травня в порту Севастополя було потоплено ракетний корвет. Що стосується контролю, щонайменше над північно-західною частиною акваторії Чорного моря за допомогою морських дронів «Камікадзе», це насправді дає відповідні результати. Буквально цими днями наші моніторингові ресурси спостерігають чергове перекидання російських бойових кораблів з акваторії бухт в Севастополі в напрямку на Новоросійськ. Ворог такий спосіб намагається врятувати рештки свого Чорноморського флоту, що дислокуються на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, щоб убезпечити їх там. На таких відстанях понад 800 кілометрів в акваторіях чи поблизу міста Новоросійська. Що далі? Далі очевидно, що українські конструктори, розробники будуть шукати можливості для того, щоб збільшувати радіус бойового застосування тих самих дронів. Щодо яскравих прикладів, то їх безліч. Де-факто абсолютно правий генерал Буданов каже, що фактично третина бойового складу російського Чорноморського флоту зруйнована завдяки ударам морських дронів «Камікадзе». Хоча я б сюди додав би нашу ракетну та авіаційну компоненту, вони так само дотичні до цих процесів. А так само обов'язково треба згадати добрим словом українських українських партизан, що діють в Севастополі та Криму, наших вовкулаків, які так само проводять відповідні заходи на території тимчасово окупованого півострова. Бо перш ніж нанести ракетне чи дронне ураження, спочатку треба дослідити місця зосередження ворожої техніки, зокрема. Це насправді дуже важливо. Але результати безумовно тішать. Що далі? Я певен в тому, що певні пошуки варіації застосування морських дронів «Камікадзе» у поєднанні там з реактивною системою залпового вогню чи певними зенітними комплексами, вони будуть шукати більш ефективні варіанти застосування таких поєднань, бо поки що ми не маємо ефективних задіянь саме такої комбінації зброї. Але в будь-якому разі той, хто шукає, той обов'язково знайде найбільш компромісний варіант. І я сподіваюся, що згодом ми дізнаємось і про те, що за допомогою ракет, які розміщуються на бортах наших Сіа Бебі чи Магура-5, ми знищимо ворожі вертольоти, чи кінець цим дізнаємось про те, що в рамках підтримки морської десантної операції на узбережжі десь там поблизу Чорноморського чи містечка Євпаторія були так само задіяні ударні дрони, які містять на своєму борту, наприклад, реактивну систему залпового вогню. Влади, так чи інак, ми з вами повсякчас за період повномасштабного вторгнення, поготів за цей рік СД-шицю, згадуємо місто Джанкой, яке вже жартують іноді, що на другу Чорнобаївку перетворюється ця місцина в районі Джанкою. Бельбек з вами згадуємо, Літовище, згадуємо з вами Євпаторію, про яку ви не самохить споминули. Навіть Айпетрі, де нещодавно відбулася бавовна, і місто Алушта прийшло до нашого словнику в цих згадках, чи принаймні місцевість Обабіч цього міста. Давайте споминемо що відбувалося минулого тижня, в тому контексті, наскільки важливими є об'єкти в тому районі, і які ще райони, на вашу думку, знову ж таки, як людина, яка і народилася, і служила в Криму, ясне діло. Які ще райони на видноколі з приводу бойової роботи Збройних сил України?
Я, з вашого дозволу, доповню, тому що чомусь, за дивним збігом обставин, залишилося за лаштунками широкого такого інформаційного поширення відомості про те, що буквально днями сталася масштабна бавовна на так званій першій площадці, ну або першому майданчику неподалік від Євпаторії. Про що йдеться? Комплекс космічного зв'язку, який добре відомий ще з часів, коли в космос літав Юрій Гагарін, цей комплекс було уражено не так давно нашими ракетами. Щодо наслідків руйнувань, поки що складно цю інформацію верифікувати. Чому? Бо надто потужні останнім часом працюють контрдиверсійні заходи на території тимчасово окупованого Криму. Але те, що влучання було, і в тамтешніх пабліках ширилися відомості про те, що гупило саме там, в районі першого майданчика, ця інформація вже точно верифікована, і треба дочекатися. Чи то, можливо, космічних знімків, можливо, інформації від наших розвідників, які діють безпосередньо на теренах тимчасово окупованого Криму. Але тут відбувається комплексний підхід. Знищена система комунікації в рамках російського ГЛОНАСС, те саме населений пункт Семидвор'я, неподалік від Алушти. Прилетіло туди. Добре, чи прилетіло? Наслідки руйнувань там жахливі. Прилетіло по першому майданчику в районі Євпаторії. Тобто система та методична вибивається у росіян певна космічна складова. Прильоти по дистанціях загрізонного спостереження в Воронежській області, зараз кажуть, десь в районі населеного пункту Орск. Така для росіян подія сталася. Все це так само не випадково. Відбувається системна та методична руйнація одного з ключових елементів, яким хизується Володимир Путін, елементів бойової могутності російської армії. Йдеться про ядерну компоненту. Бо очевидно, коли очі будуть трошки підбиті у ворога, навряд чи він буде настільки дієвим та ефективним. До речі, ця історія має певну такий розвиток в історії, бо зверніть увагу, від початку українські сили оборони системно та методично руйнували елементи радіотехнічного спостереження на території Криму. Джанкой, Мистер Ханкут, Айпетрі, вами згадано, все ж це ключові елементи, які забезпечували інформацію системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони в Криму та Севастополі. Зараз трошки ті оченятка ворожої ППО ми повиколупували, і відповідно ворог втрачає ресурсні можливості щодо отримання оперативної та верифікованої інформації щодо дій як в повітрі, так відповідно на воді, так під водою. Я думаю, що далі буде більше бавовни в різних куточках Криму, бо знову згадую вислів американського генерала Бена Ходжеса. Він впевнений в тому, що Крим цілком реально звільнити. Але того процесу звільнення має передувати системна та методична робота щодо руйнації бойового потенціалу путінської армії. До речі, споруда Керченського мосту так само відноситься до тої самої військової присутності російських окупантів. І так само треба і важливо зруйнувати. Ну так, на секундочку. От ви споминули вже про радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей, оцю Воронеж-М в Орську. Та? То це ж понад 1800 кілометрів, та? І це рекорд для українських безпілотників, принаймні отак от стверджують і в ГУР, та безпілотник, яких 26 травня уразив цю радіолокаційну станцію. Це ж один з комплексів підтримки, в тому числі діяльності міжконтинентальних балістичних ракет, правильно? Себто це такий моцний ляпас Путіну. Так, насправді так воно і є. І тут виникає питання, наскільки буде ефективні ті самі стратегічні ядерні сили у російської армії, якщо вони навіть не будуть бачити та розуміти, куди їм слід прямувати. Це насправді серйозний виклик. Я думаю, що знервована позиція російського МЗС і російського міністерства оборони найближчим часом ми це побачимо. Бо чим далі, тим більше руки українського ГУРу, українського СБУ простягаються настільки далеко, щоб руйнувати дуже важливе стратегічного рівня, важливе військове об'єкт. Я все ще з нетерпінням чекаю, коли нарешті станеться бавовна на території Литовища. Оленя, це Мурманська область, бо саме звідти постійно злітають ворожі стратегічні бомбардувальники, які поцілюють під наші території своїми ракетами. Розмір пакета складає 61 мільярд доларів. Законопроект передбачає 8 мільярдів економічної допомоги Україні. В тексті документ прямо сказано, що США обязані предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие. Те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкоя. Еще один аргумент «за».
Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.